Щорічний освітній фестиваль стартував напередодні у столиці. Школярі в ігровій формі вивчали різні сфери науки, обговорювали нові напрямки освіти та приміряли на себе майбутні професії. Катерина Сривкова розкаже більше. Побачити під мікроскопом насіння різних рослин, спробувати себе у ролі археолога, лікаря, мультиплікатора або дослідника та поринути у творчість разом із вчителями та батьками – усе це організували спеціально для школярів. Орієнтувалися на учнів початкової та середньої школи, щоб викликати у дітей інтерес до навчання. Мета фестивалю – це, напевно, через гру показати, які є цікаві речі навкруги, зацікавити їх в освіті, в навчанні, пізнанні чогось нового і робити це якось ненав'язливо. Долучилися до заходу 26 музеїв з усієї України та один зоопарк. Правило, що я потрогав змію, ну не потрогав тараканів американських. І потрогали больших опарышей і маленьких опарышей. Опарыши мене друг заставив, звісно. І тут навіть є речі, які діти нічого не робили. Я, наприклад, сам зробив блокнот. Підлітки теж були зайняті. Колективно обговорювали освітні реформи та ділилися ідеями, як удосконалити і осучаснити школу. Ми хочемо, щоб вони навчилися добре аргументувати свою думку, щоб вони навчилися дебатувати, щоб вони розвивали свої soft skills, тому що це дуже важлива частина їхнього майбутнього життя. Нужно собирать мнение учеников в первую очередь и учителей, так как они знают в этой сфере то, чего не знают многие другие. Было бы круто, чтобы мы все учились выражать свои мысли, комуніцировать і іменно з помощью дебатів це достигати. Марк Ревелс та Брендан Джеймісон уже понад 15 років створюють скульптури з різних матеріалів. До Києва приїхали з далекої Ірландії, щоб через творчість висловити свою любов до України. Цю інсталяцію робили майже тиждень. Це великий водоспад. Тут 31 тисяча паперових рулонів. Ця робота присвячена пам'яті тих, хто загинув у війні на сході України. Це не наче водоспад світлих надій. Жовтий колір символізує оптимізм, як сонячне сяйво. Такий захід проводять вже четвертий рік поспіль та планують продовжувати щороку. Катерина Сривкова, Вадим Ривун. Новини телеканал Інтер.